Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. Ви дивитесь новини. За ніч у Тернопільській області сталося три пожежі. У селі Городок Заліщицького району на відкритій території горіли тюки із Соломою. У селі також Городок Козівського району на приватній території виникла пожежа на ділянці поля 2,5 гектари. Також у селі Юсківці Лановацького району горів приватний будинок. Є поранені. Про це повідомила речниця надзвичайників Ірина Крупа. За добу у Тернополі народилось вісім немовлят. У перинатальному центрі що на бамі на світ з'явилось два хлопчики. Про це нам повідомила медсестра Людмила Рикун. І у перинатальному центрі мати і дитина, що в центрі міста народилось чотири дівчинки і два хлопчики. Про це розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І у зв'язку з плановим відключенням електроенергії. Сьогодні з 9 до 13 години не буде світла у Тернополі на вулиці Галицького, 1 та 3А, також на вулиці Степана Бандери, 92. Без світла залишаться жителі області у таких районах: у Бережанському, в селі Волощина, в Борщівському, села Залісся та Збручанське, у Бучацькому районі села Жизномир та Сороки. Без світла будуть і жителі сіл Глібів на вулиці Збараш, також СМТ Майлів, сіл Підлісся та Суходіл Гусятинського району. Жителі сіл Вуркуленці, СМТ Товсте Заліщицького району. У Збарацькому районі вимкнуть електроенергію у селах Гніздичне та Романове село. У Зборівському районі у селах Білоголови, Мильне та частково у місті Зборів, а також у селі Бзовиця. У Кременецькому районі світла не буде у селах Нижні та Верхній. Нижня... Мала та Велика Горенка. Перепрошую у Кузівському районі у селі Мала Плавуча, у Лановецькому у селах Лука, Рідколісся, Нова Гута. Людське вимкнуть електроенергію у місті Підволочиськ. У Тербовлянському районі світла не буде в селах Боричівка, Ласківці, Дарахів та Кривки. Це всі новини на цю пору зустрінемось через півгодини.